Є знижки представляють коко знижки травня на реліф. 10% в аптеках подорожник бам та «Ощад». Є знижки представляють коко знижки травня на нож пафорти. 15% в аптеках подорожник бам «Ощад». І далі найцікавіше зі світу спорту. Вчора в Парижі стартував 123-й розіграш головного ґрунтового турніру. Гранд-слему слему це Ролан-Гарос. Єдиний ґрунтовий турнір гранд-слему Ролан-Гароса. Відкритий чемпіонат Франції, Париж. Все красиво, все гарно. І три українки, до речі, будуть сіяними на були сіяними сіяними на ньому. Даяна Ястремська з камбеком обіграла австралійку Аялу Томлянович. При цьому це була четверта зустріч. Тенісисток. Українка не програвала цій суперниці. Тож Даяна вперше в кар'єрі виграла матч в основі Ролан Гарос. У наступному раунді Ястремська зіграє з Китаян. Ван Яфані. Це перша перемога Українки. На жаль, на жаль, Леся Цуренко не змогла дограти свій поєдинок через травму спини, і е, вона не відмовилася від продовження матчу проти Дони Векіч. От на ваших екранах, будемо сподіватися, що все буде гаразд. Сталося це ще під час першого сету. Дуже вболіваємо за е, Марту за те, щоб у неї все гаразд було, але шкода, що вона не змогла продовжити свій виступ на ролан -Гаросі. Ну і. Е, перепрошую, це Леся Туренко, перепрошую. Марта Костюк, яка сіяна була 20-ю на цьому турнірі, вона зустрічалася з Лаурою Пігосі Бразилії, яка була 119-ю ракеткою. Неймовірно складний поєдинок, неймовірно складний поєдинок. 7-6 виграла перший сет Українка, 6-7 програла другий сет, і в третьому виграла 6-4 і пройшла далі. Загалом в основній сіці Ролан Гаросу візьмуть участь одразу 6 представниць України. Вже сьогодні свої стартові поєдинки зіграють Еліна Світоліна, Ангеліна Калініна та Юлія Стародубцева, тож не пропустіть, болівайте. Нам є за кого болівати на кортах Парижу. І повірте мені, що це дуже і дуже цікаво. Тобі більше знову ж таки, ми всі бажаємо Еліні Світоліні виграти турнір Гранд Слему. Це її мрія. і Я впевнений, що в нас дійсниться Ролан Гарос, як сказав колишній її менеджер Юрій Сапронов, це її один з улюблених турнірів. Тому ми за неї дуже і дуже будемо болівати. Закінчився чемпіонат світу з хокею. Це так само дуже велика подія, і е, вперше, вперше за 14 років переможцем цього турніру стала збірна. Чехії вони приймали цей турнір. Вони і виграли цей турнір. У фіналі вони обіграли команду Швейцарії з рахунком 2-0. Там справжні справжній трилер був у півфіналі, коли Швейцарія зустрічалася з канадцями. Швейцарці змогли перемогти у серії булітів своїх опонентів. Ну але у фіналі Чехії виявилися сильнішими і перемогли на цьому турнірі. У матчі за третє місце команда Швеції перемогла збірну Канади з рахунком 4-2. і вперше за довгий період. Канадці залишилися без медалей чемпіонату. Це, безперечно, дуже таке. Знаєте, ну, якби дуже е, сумнівне досягнення для канадців, але знову ж таки, Чехи перші, швейцарці другі, і шведи треті. Отакий от е, п'єдестал пошана на чемпіонаті світу цього року у хокею. Ну я нагадаю, що збірна України нещодавно повисилася в класі, підвищилася в класі, і тепер вона буде грати у другому дивізіоні світового еліти світового хокею. 16-річна українська гімнастка Таїсія Нофрійчук здобула бронзову медалю в правах в обручі на Чемпіонаті Європи 2024, який відбувався у Будапешті. Спортсменка посіла третє місце у фіналі, продемонструвавши результат 34,9 бала. Золоту та срібну нагороду здобули дві представниці Болгарії. Зазначу, що Нофрійчук буде змагатися ще у двох фіналах з м'ячем та зі стрічкою. Тож будемо продовжувати вболівати за. Таїсію, наша молода зірочка, будемо сподіватися, що вона яскраво себе проявить і на Олімпійських іграх. Ну, можливо, можливо, що в неї все попереду, але в будь-якому разі будемо вважати, що це спадкоємеця там Олександри Тимошенко, Катерина Серебрянська, Олена Вітриченко, Анна Різадінової. І будемо сподіватися, що ми так само почуємо і Анни Бесонової та Лі Годунку. Будемо сподіватися, що ми будемо знати так само таку гімнастку, як Таїсія Онофрійчук, яка буде стояти на п'єдосталі пошани Олімпійських ігор. Ну і Барселона виграла лігу чемпіонів. Звичайно ж, всі вболівальники подумали про те, що це напевно, мала б бути команда, де колись виступав Месі, де колись виступав Неймар, яку зараз тренує Хаві, якого вже на жаль звільнили. Але насправді не так. Барселона виграла лігу чемпіонів, але вона виграла жіночу лігу чемпіонів. Зараз на даному етапі цій команді немає рівних. Це найкраща команда. Жіноча Барселона. І от, от бачите, як вони святкують перемогу перемогу чергову перемогу у лізі чемпіонів. У Суботу, 25 травня, у фінальному матчі жіночої чемпіони жіночої Ліги чемпіонів зустрічалися футболістки іспанської Барселони та Французького Ліону. Перемогу з рахунком 2-0 здобули каталонки. Відзначилися Айтана Бонматі та Алексія Путелія. Команда виграла турнір у друге поспіль. Третє у своїй історії Ну, насправді Барселона жіноча зараз є е, найкращою командою Європи, і з цим ніхто не може посперечатися. І наостанок новина з Олімпіади. Президент Франції Еммануель Макрон прокоментував російську відмову російського і Російської Федерації від Олімпійського перемир'я. Ця традиція існує ще з античних часів. Припиняє будь-які війни на час ігор. Але очільник Кремля заявив, що перемир'я не буде. Тому зі свого боку Франція продовжує допомагати Україні навіть під час Олімпіади. Заявив про це Еммануель Макрон. І ось це цікаве, ігоре. Ну, дивись, ми вже зрозуміли, що ніякого перемир'я не буде. Пам'ятаємо передбачливу реакцію президента України Володимира Зеленського про те, що якщо Росія держава терорист і піде на це перемир'я, то вона використає цей час для накопичення своїх окупаційних сил і подальшого просування на територію України. Звісно, бо світ не гарантує, що Росія цього не робитиме. Потім вже реакція цьому Путіна. А скажіть тоді, що е, Олімпіада, як така, як явище, як інститут спортивний, міжнародний інтернаціональний вже немає якогось політичного впливу на ось такі речі. Ну, ти знаєш, це дуже складна історія, тому що І е... покажіть ось це до речі, до речі, це... світлину Ось цю. Розумієш, Руслан, здавалося, що все-таки Олімпійські ігри повинні бути якось об'єднувати повинні якось зупиняти оці всі конфлікти, тому що справді з античних часів, коли проводилися Олімпійські ігри, зупинялися будь-які Але зараз така ситуація, ну і ми розуміємо, з ким ми маємо справу. Люди люди без щасті, без будь і совісті люди, які не мають взагалі ніяких жодних принципів, то як можна від них щось вимагати? Я так само не вірю про те, що буде якесь перемир'я, тому що я розумію, що Макрон повинен був це зробити для того, щоб запропонувати якусь пробувати ситуацію цю. Ну, якби на користь на користь України вирішити, але нічого страшного не сталося. Я думаю, що Олімпіада пройде без росіян. Я думаю, що росіяни ще образилися, що їх не взяли на Олімпіаду, і їх більше ніколи, я думаю, не візьмуть на ці Олімпійські ігри. Будуть завжди змагатися без них. Їхній спорт буде законсервований лише в них. Тому маємо те, що маємо. Але я думаю, що на Олімпійських іграх ми будемо. Дуже і дуже авторитетні, ми здобудемо потрібну кількість медалей. Ми обов'язково там знову ж таки наголосимо про те, що ми воюємо, що нам важко, що нам потрібно допомагати. Ну я бажаю кожному українському спортсмену нагадати про те, що він є українцем і співати гімн України. Завжди раді вітати тебе. Гарного ефіру вам.